Дорога за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку. Вулицю Личаківську доводять до пуття за 3 мільйони євро. Тут вже замінили усі водопровідні та каналізаційні труби, а також встановили новий колектор. Все це вже накрите піщаною та щебневою подушкою. Зараз починається бетонування вулиці. Це дорога заново родилася, можна так сказати. Тобто тут все переробилося, встановилися нові інженерні системи. Відповідно, ви бачите, встановлена система дренажу, щоб тут вода не застоювалася і вона постійно, щоб дорога не підлягала руйнуванню ні зимою, ні коли дощі, ні літом. Підрядники кажуть, роботи виконали колосальні, замінили усі інженерні мережі. Окрім цього, аби позбутися клопоту із Львівобленерго та зв'язківцями, кабелі помістили у спеціальні футляри. Цього в початковому плані реконструкції не було, як і ще багато чого. Деякі будинки були не включені в проект на заміну будинкових випусків, наприклад. Да. Реальне положення колектора каналізації, водопровідів було інше, ніж вказано в проєкті. Відповідно, прийшлось виконувати, скажімо так, не зовсім ті роботи, на які ми орієнтувалися. От хто насправді з нетерпінням чекає відкриття дороги, то це місцеві торгівці. Пані Оля бідкається, у селі то крамниця порожня, покупців катма, а відтак і зарплатні. Коли була дорога, тоді в нас і була торгівля. Ми не мали часу стояти і розмовляти, сидіти на кріселках. Будемо казати так, як є. Ми весь час працювали, у нас весь час були люди, весь час доставляли товар. Зараз хлопцям важко приїхати, щось доставити. Дуже важко. Будівельники обіцяють, дорогу завершать вчасно. Принаймні, поки що все йде за графіком. Вже до кінця жовтня, максимум початку листопада, вулицю Личаківську мають здати повністю. Звісно, якщо погода не внесе свої корективи. Віталій Кублік, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.